Привіт, друзі! Ви на каналі Безвіз Channel. Сьогодні я вам розкажу про переваги автобусних турів і дам кілька практичних порад. А вас попрошу натиснути кнопочку «Підписатися» під цим відео. Тож, поїхали! Я вирішив записати цей влог, тому що недавно з'їздив в Берлін на власному авто і зрозумів, наскільки цікавіше і легше, і навіть дешевше було з'їздити в Берлін автобусним туром. Стартують автобусні тури у Вроцлаві із вулиці, яка йде між Кауфландом і Вроцлавським аквапарком, вулиця Петрусевича. Там ми зібралися десь о 6 ранку. Коли група зібралася, ми зайшли в автобус, у нас був невеличкий інструктаж з пілотом групи, і потім ми здали гроші, хто ще не заплатив онлайн. Це коштувало 160 чи 150 злотих. Ну там, в залежності від того, куди ви їдете в тур, це приблизно от такий порядок цін. 160 злотих з людини, і це за все, за весь тур, 160 злотих. Наприклад, коли ми з дружиною поїхали от на 1 березня, хто вже бачив мій попередній влог, в Берлін, своїм авто, у нас тільки на бензин пішло більше 300 злотих. Автобусний тур був від фірми Esfiria Gold. Лінк на сайт цієї фірми я подаю під цим відео. Тож зайдіть і подивіться, там ще багато цікавих і різних турів. В дорозі у нас була одна зупинка на те, щоб сходити в туалет, поїсти і обов'язково поміняти гроші на євро. Тому що в Німеччині, наприклад, ви захочете купити сувеніри, але в майже усіх сувенірних лавках ви можете розрахуватися тільки готівкою, тільки євро. Тому хоча б там якісь євро візьміть з собою на сувеніри. Хоча б 20 євро вам вистачить. І ще особливо важливий момент. В Берліні туалети платні. Навіть в торгівельних центрах крупних і туалети коштують 50 центів. І так само карткою ви не зможете там розрахувати. В 11:30 приблизно дня ми доїхали до Берліна, і до нас в автобус підсіла російськомовний гід. Жіночка така, років 40, вона настільки детально знала все про Берлін, мабуть, вже давно там живе, колись, може, ще молодою була, емігрувала, але тепер вона все просто дуже чудово знала і дуже багато цікавих речей, деталей нам змогла розказати. Нам всім видали по парі навушників, таких от ми їх включали, коли ми виходили з автобуса в якомусь цікавому місці, ми включали ці навушники, і пані гід нам розповідала все, ну, все, що вона хотіла розповісти, але не кричала при цьому, а просто казала свій мікрофон, ми всі це чудово чули. Ми могли відійти на 10, 20, 30 метрів, могли щось там собі пофотографувати, відволіктися, і при цьому ми сприймали інформацію от через навушники. А коли вже чули якесь рипіння, то означало, що гід уже десь пішла, всі пішли, а ти вже десь завтичив, і треба доганяти свою групу. Гід був з нами 3 години, і за ці 3 години ми об'їздили багато цікавих місць. Ми побачили Рейхстаг, Бранденбурзькі ворота, ми побачили чекпоінт Чарлі, різні музеї, Александерплац, проїхали по центральній Унтерденлінден, по центральній вулиці. Ми побачили стільки всього, чого б ми не змогли побачити, якби поїхали власним авто і постійно переїжджали і шукали, де нам припаркуватися. Це був би трендець просто. Через 3 години екскурсії з гідом, вона з нами попрощалася, і у нас було ще цілих 5 годин на то, щоб погуляти по Берліну вже самотужки. У нас там ще в автобусі була молода пара, ми з ними познайомилися, і ще була одна дівчина з Казахстану. Така у нас була група, і ми пішли в 5, всі молоді, гуляти. Ми знову пішли до чекпоінту Чарлі, тому що це дуже тусовочне місце. Там так само є залишки стіни, така інсталяція біля неї, фудкорти, там виступали живі ансамблі рокові, якийсь ансамбль з Британії просто грав на вулиці, можна було просто підійти, щось взяти поїсти і послухати цю музику. Ми взяли собі пива німецького, німецьких сосисок, сіли і відпочивали. Після цього ми пішли ще гуляти центральними вулицями, заходили в сувенірні лавки, купили собі там якісь дрібнички цікаві.
А потім, коли вже почало темнішати, десь о 6:00, у нас була змога ще полюбуватися цим вечірнім і нічним Берліном. І там на будинок музею проєктувалося шикарне лазерне шоу. Це була така ще остання ізюминка вражень від Берліна. Я вам кажу, що якби ми поїхали тоді власним авто, ми стільки цього не побачили і не дізналися. Ну не було б кому нам про це все розказати. Так що я вже можу порівняти, був і автобусом, був автомобілем, і всім раджу їхати автобусні тури. Ще раз нагадую, що ми їздили з фірмою Esferia Gold, і лінк на їхній сайт я подаю в описі під цим відео. Коротше, я вам на 200% раджу скористатися автобусним туром, бо це дійсно відпочинок. За вас уже все прораховано і продумано, вам ні про що не потрібно хвилюватися. А за рахунок того, що вас багато, вам ця поїздка вийде значно дешевше, ніж їхати самим. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, якщо воно було для вас корисним. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в колейних очінках.